Доброго ранку, 7.15. Факти продовжують інформувати про головне. У студії Юлія Сенек. Міністерство закордонних справ України перевіряє, чи немає наших співвітчизників серед жертв теракту в Барселоні. Тут напередодні увечері вчинено теракт. 13 людей загинули і не менше як 100 постраждали. Просто у центрі міста міні-автобус в'їхав у десятки людей. Машина рухалася зигзагами, аби збити якомога більше пішоходів. Відповідальність за напад взяли на себе терористи Ісламської держави. Місцева преса пише, що машину, яку використали для теракту, орендував мешканець Барселони. Однак чоловік уже повідомив у поліцію, що його документи викрали у день нападу. Поки інформацію перевіряють. Уночі правоохоронці евакуювали усіх людей, які опинилися у закладах району Ла-Рамбла. Усі магазини та ресторани закрилися зсередини разом із відвідувачами, щоб захистити їх. Після трагедії у Барселоні інша група терористів намагалася скоїти схожий теракт у Камбрілці, курортному каталонському містечку. Нападники також спрямували автомобіль на людей. Цього разу поряд опинилася поліція, яка пострілами зупинила авто. Ліквідували п'ятьох нападників. Перед тим автомобіль поранив 6 перехожих, 2 з них у важкому стані. В Іспанії оголосили триденну жалобу. Майже 30 обстрілів та 2 поранених наших бійців. Так минула доба української армії на фронті. З настанням сутінок бойовики активізувалися під Донецьком. Тут вони, окрім Авдіївської промзони, обстріляли сили АТО біля Новоселівки. По наших захисниках супротивник цілив з мінометів та гранатометів, а на Світлодарській дозі у вогні опинилося селище Зайцеве. Терористи знищили 3 приватні будинки. На щастя, минулося без жертв серед мирного люду. Неспокійно й на Приморському напрямку біля Широкиного та Водяного окупаційні війська били з танків та мінометів. Власне, в Водяному окупанти вогнем знищили 15 будинків. Аби вгамувати ворога, наші бійці відкривали вогонь у відповідь. Час від часу лунала стрілянина і на Луганщині. Під гранатометні обстріли бойовиків потрапили опорні пункти сил АТО у Новоолександрівці та Новозванівці. А російсько-окупаційні угруповання від застосування гранатометів і стрілецької зброї все частіше переходять до важкого озброєння. Сполучені Штати Америки запустили тендер на закупівлю нелетальної зброї для України. Напередодні його оголосило Бюро Держдепартаменту з правоохоронної діяльності. Під час тендеру планують закупити навчальні пістолети, патрони для них, а також захисне спорядження. Свої пропозиції компанії повинні надати до 22 серпня. Нагадаю, що останнім часом Вашингтон заговорив про можливість надання Україні летальної зброї. Аеропорт Бориспіль хоче одержати ще одну злітно-посадкову смугу. Приблизно вартість проєкту оцінюють у 8 мільярдів гривень. Таких коштів державне підприємство не має, хоча за останні роки фінансові показники значно виросли. Тож до проєкту хочуть залучити іноземного інвестора. За прогнозами розвитку литовища, через 5 років однієї злітно-посадкової смуги Бориспілю вже не вистачатиме. Якщо не будувати нової, то можна реконструювати смугу, яку збудували 1971 року. Нині вона не відповідає сучасним стандартам, а її використовують як резервну. Вона зроблена з армованих плит, бетонних, монолітних, там розміром 7×20 метрів, тягнулися так одним монолітом. І під ними всього лише покриття, це ґрунт, який перемішаний з бітумом. Приймали проєктні рішення, вони всі були розраховані на авіацію радянську. Більше жодних загублених речей. Під таким гаслом у Сполучених Штатах створили спеціальний трекер для важливих предметів. Він найменший у світі, стверджують конструктори. Новинка називається «Мутах». Пристрій можна кріпити до будь-чого – до ноутбука, камери, паспорта, записника, сумки чи валізи, окулярів тощо. За допомогою Bluetooth і спеціального мобільного додатку ця крихітка стежитиме за місцеперебуванням цінної речі і доповідатиме господареві. Причому розумний пристрій не турбуватиме вас даремно, повідомляє. Лише коли річ, за якою він наглядає, несанкціоновано почне віддалятися від вас. А ще мутах вміє вивчати та запам'ятовувати локації, якими користується господар. Тож, наприклад, якщо ви з роботи вийдете на обід, пристрій не дивуватиметься, що ваш ноутбук не пішов з вами. Трекер має змінну батарею і спеціальний зарядний пристрій для неї. Постачатимуть новинку уже з грудня. Ціна залежатиме від комплектації – від 30 до 170 доларів. Ніхто не бадьориться зранку краще, ніж команда «Дизель ранок». Тільки якісний гумор та відмінні жарти. Дивіться уже за мить у програмі «Ранок у великому місті». А наступні факти за півгодини. Доброго вам ранку!